Шановні першокурсники, від імені всіх співробітників бібліотеки я вітаю вас із вступом до студентського життя. Кажуть, хто володіє інформацією, володіє світом. І наша бібліотека завжди готова надати цю інформацію для того, щоб ви стали висококласними спеціалістами у своїй отраслі. Для цього ви можете скористуватися нашим фондом бібліотеки. У нас є велика кількість електронних документів, електронна бібліотека. Щоб не загубитися через цієї кількості інформації, ви можете звернутися до нашого електронного каталогу, який відображає весь фонд бібліотеки, підручники, посібники, статті, монографії та іншу літературу. Також у нас є репозитарій, в якому зібрана всі надбання наших співробітників, науково-педагогічних працівників. Також у нас є сайт. Яка ж бібліотека без сайту? Це чудова інформаційна платформа, на якій ви можете дізнатися всю інформацію про роботу бібліотеки, її фонд, її послуги. Все, що вам потрібно, розміщено на сайті бібліотеки. Користуватися літературою ви можете у будь-яких підрозділів бібліотеки. До ваших послуг – абонементи, де ви можете брати підручники для роботи додому. Читальні зали, в тому числі у гуртожитках університету. А також у бібліотеці є електронні комп'ютерні читальні зали. Але для того, щоб взяти книги, ви повинні отримати читацький квиток. Вже давно бібліотека перейшла на автоматизовану систему обслуговування користувачів. Перед тим, як взяти книги, ви прийдете до відділу, де виготовляють читацькі квитки. І отримаєте квиток, який ідентифікує вас як читача бібліотеки, і тільки ви зможете по ньому взяти книги для своєї роботи. Навчальну літературу ви будете отримувати 28, 29 та 30 вересня у абонементі навчальної літератури бібліотеки, який знаходиться у головному корпусі університету, цокольний поверх. Кожного вже чекає комплект літератури, навчальні підручники, посібники, за якими ви будете навчатися у першому семестрі цього навчального року. Видача літератури відбувається за читацькими квитками, які ви отримаєте, і за штрих-кодами, які розміщені на книжці. Співробітник бібліотеки тільки вам може видати за вашим читацьким квитком літературу, яка вам потрібна. Ніхто інший не зможе взяти на ваш формуляр літературу. Повертати літературу потрібно наприкінці семестра або по закінченні вивчення дисципліни. Література видається кожного дня. Відділ працює кожного дня до 6-ї години у звичайний час, під час карантину до 16-ї години. Чекаємо вас у нашій бібліотеці. Бажаємо вам успіхів у навчанні. Ми вас чекаємо.